9.1 паспорта програми Моніксу і документації переданої складастру на 2016-2017 роки. Далі програма викласти нові редакції згідно з додатком, який є. 1.2 додаток 1 до програми викласти нові редакції згідно з додатком, він теж є. Додаток номер 2 до програми доповнити пунктом 21, а пункт 2.11 викласти нові редакції згідно з додатком. Значить, програма, яка була прийнята у 2015 році, в принципі, є деякі зміни. І доповнення – це встановлення комунікаційних каналів органів інформації з розподіленням бази даних для містобудівного кадастру – це 60 тисяч. Також є розробка коригування детальних планів території та житлові район південний, який ми закладали 80 тисяч у 16 році, в зв'язку з тим, що деякі зміни не названі на план, ми їх перекидаємо на 2017 рік, він складає 500 тисяч. Також 21 пунктом добавили це створення топографічних планів, топографічних та цифрових форматів. Це 3 мільйона 800. Це основний такий, будемо казали, основне доповнення, яке згідно закону України про регулювання містобудівної діяльності, стаття 16, визначено, що містобудівна документація на місцевому рівні розробляється з урахуванням даних Державного земельного кадастру на актуалізованій картографічній основі, цифровій форматі, як просторово орієнтована інформація в державній системі координат на паперових та електронних носіях.